Тернопільська майстриня Оксана Чмиленко створила власну колекцію капелюшків. Зараз їх 11. Ми застали майстриню за роботою, коли вона саме була у процесі створення нового аксесуару. Сьогодні – настрій для червоного. Вовна потребує швидкої роботи. Всередині містить ланолін, природній віск. І змочуючи виріб в процесі мильним розчином, цей ланолін вимивається. І, власне, ланолін бере участь у звалюванні вовни, в утворенні цього моноліту повсті. Щоб воно було цупке. І важливо виріб зробити, ну, наприклад, капелюшок зробити за день-два, тобто не довше тримати його намиленим мильним розчином, щоб не вимивався ланолін. Оксані Чмиленко вдалося створити власну техніку виготовлення капелюшків. Для цього використовує тонку і дуже м'яку мериносову вовну. Як правило, головні убори виготовляють з товстішої вовни, яку використовують для виготовлення сумочок, взуття. Вона дещо відчувається на обличчі. Торкаючись чола, капелюшок може залишати там незначні, але все-таки подразнення. Відчувається його жорсткість. Але ця вовна дуже класно тримає форму. І мені хотілося добитися того ж ефекту з тонкою, ніжною мериносовою вовною. За фахом жінка-філолог. Раніше працювала в журналістиці. Та одного дня хобі перемогло. Хоча створювати щось власноруч почала ще у школі. Не те красиво, що модно, а те модно, що красиво. Так колись казала моя вчителька стрільбового навчання, яка, до речі, нам дала ази, навчила нас шити, створювати одяг, будувати викрійки. Валентина Іванівна Дністрян, я її ніколи не забуду. І цей вислів, він такий наскрізний тепер в моїй творчості. На думку пані Оксани, капелюшки пасують усім дівчатам, а найкраще виглядають на жінках високого зросту. Ну, ідеально вони дивляться на обличчі овальної форми, подовгастої овальної форми. Також дуже пасують капелюшки високим дівчатам і особливо широкополі капелюшки. І не варто робити висновок, що кругленьким і з квадратними рисами обличчя капелюшки не підходять. Їм, власне, підходять такі от капелюхи з широкими крисами. Пані Оксана розповідає, такий аксесуар, як капелюх, пік своєї популярності пережив на початку ХХ століття. Знаменита Коко Шанель стала відомою саме завдяки створенню капелюшків. Відродити моду на цей аксесуар – найсміливіша мрія Оксани Чмиленко. Це класика, так, його можна вдягати як і до строгого ділового стилю, так і до святкового і вільного. Ну, він підкреслює жіночність, підкреслює елегантність. І, власне, якщо в характері жінки є ці риси, і вона хоче їх увиразнити, то потрібно носити капелюшок. Тим більше в Тернополі, от я замітила тенденцію, що мало жінок носять капелюшки, а мені би дуже хотілося, щоб наша мода, що закладена у Соломії Крушеницькою, навіть не мода, а от ця ідея, напевне, в фешн-індустрії, щоб вона впроваджувалася. Так. Ті, хто не любить класичних капелюшків, можуть обрати вовняний кашкет. Для чоловіків також є варіанти капелюхів із вовни. До слова, цьому матеріалу дощ не шкодить. Тому осінь – це зовсім не час для депресії, а привід вдягнути красивий капелюшок.